Пані Наталія питає, хотілося б почути, як зробити поли по ґрунту в декотрих кімнатах хати, яка має бутовий фундамент. Камені частично залити бетоном всередині будинку. Наталію, у нас є вебінар «Поли по ґрунту». Я тому не розумію, а в чому проблема, суть проблеми, яка різниця, який фундамент. Поли по ґрунту робляться однаково, просто однаково. Тому я, чесно кажучи, навіть не дуже розумію, в чому у вас проблема. В питанні самої проблеми немає. Традиційно ми звикли, що фундаменти у нас армовані і вони витримують горизонтальне навантаження. Але якщо у вас бутовий фундамент, він найчастіше має доволі велику ширину. Це не менше 40 см. При 40 см бутовий фундамент має доволі гарну стійкість. Тому якщо ви не будете кувалдою лупити в бік, проблема не повинна бути. Але проблема виникає в чому? В тому, що в даному випадку у фундамента немає утеплювача. Бо сам бут виконує роль несучого матеріалу і декоративного. І от в цьому може бути проблема. От саме із-за цього я би все ж таки розглянув спочатку утеплення внутрішнє, для того, щоб компенсувати, зменшити вірогідність промерзання, зменшити вірогідність морозного здимання, тому що ґрунт буде промерзати без утеплювача. І оце я би так розглянув і приділив би цьому увагу. Наступне. Коли ми робимо внутрішнє утеплення, я багато разів казав, головне не допускати тут пустот. Тому, так як бут, зазвичай він кривий, але утеплення у нас в ґрунті, нам не треба там ідеально рівної якоїсь поверхні, я би робив наступним чином. На утеплювач я би гребінкою наніс би клей, мінеральний клей, він би там підсох, а на наступний день я би накидував на нього розчин і прижимав би до бута. Це для того, щоб між бутом і утеплювачем не було пустоти. Використовувати велику кількість клею – це б'є по бюджету, а коли ми робимо реконструкцію будинку, зазвичай бюджет обмежений. Тому для того, щоб компенсувати пустоту, щоб її прибрати, я би використовував, наприклад, цементно-вапняний розчин, бо він має гарну приліпаємость, гарну рухливість при прижатті плити. І таким чином я би це зробив. Якщо ви хочете зекономити і не використовувати клей, тому що головне завдання, щоб не було пустоти. Просто що клей за рахунок кращої адгезії до пінопласту, до ексудованого пінополістиролу, там не буде мікротріщини. І вода не може бути навіть у вигляді плівки. Воно просто кращий контакт. Це як професійному будівельнику я без клея би не робив. Але якщо ви хочете, я би трошки зекономити десь гроші, то так, на клею десь там можна зекономити, але без розчина ви не обійдетесь. Тому що пустоти не повинна бути, запам'ятайте це. Наступне. Класична схема, коли ми робимо поли по ґрунту, у нас іде залізобетонний цоколь і утеплення іде ззовні. І далі йде утеплення фасаду і ми маємо стінку. Тобто у нас теплий контур, він по фасаду замкнутий, бачите. В даному випадку, коли ми з вами робимо бутовий фундамент і утеплення в даному випадку внутрішнє, пам'ятайте про те, що ви робите чернову стяжку, по черновій стяжці ви робите пароізоляцію, і от утеплювач вашої підлоги бажано, щоб стикувався з утеплювачем. Вертикальним утеплювачем, бачите? Тобто вам треба робити так, щоб стяжка не розрізала утеплювач, тому що вона може стати мізком холоду. І коли ви сформуєте замкнутий контур по утеплювачу, далі ви вже можете робити там стяжки, труби, там і так далі. Оцей вузол залежить від того, які стіни. Тобто, які, я не знаю. Але отут от у нас між стіною і бутовим фундаментом бажано, щоб була гідроізоляція.
З точки зору нормативу, параізоляція підлоги повинна стикуватися з з горизонтальною параізоляцією. Це написано чітко. Це вимога ДБН по поли. ДБН поли – це вимога. Але ЕППС, він паранепроникний. Тобто, по суті, якщо ви просто, наприклад, от цю гідроізоляцію горизонтальну приклеїте на мастіку, для бітумна мастіка для пінопласту, вона не має розчинників, вони безпечні для пінопласту, ви приклеїте до пінопласту, а тут у вас гідроізоляція лягає на також на ППС, і ви можете також приклеїти або поліуретановим герметиком, або бітумним герметиком для пінопласту, то, в принципі, вимога по гідроізоляції, параізоляції, вона витримується, тому що ЕППС пара не проникне. От на ці речі вам і треба звернути увагу при бутовому фундаменті, зрозуміло? Ну, а вже стіна, утеплення, тут вже треба дивитися більш конкретно, що у вас і як.